Ужгород поповнився ще двома міні-скульптурками. Маленькі фігурки привертають до себе багато уваги і стали невід'ємною частиною туристичних маршрутів. Не пам'ятаю, коли вони це почали, але за невеликий проміжок часу поставили надзвичайно велику кількість маленьких скульптурок, які приурочені великим особам або якимось дуже визначним подіям. Щодо туристичної привабливості, це дуже крута ідея. Вона дуже оживляє екскурсію. До Дня знань відкрили міні-скульптурку «Сову», яка є символом мудрості. Встановили її перед входом у корпус Ужгородського національного університету. Дуже гарно, що університет долучився до цього, і я вже навіть придумала, що хто хоче бути мудрим, треба потриматися за цей хвостик шапочки, в яку одягнена ця сова. Думаю, студентам буде дуже цікаво розглядати цю скульптурку. Якщо будуть туристи, то так само в будь-якому разі всі десь вчилися. Ужгородці є поціновувачами маленьких фігурок та кажуть, що вони є родзинкою міста. Дуже цікаво загалом читати історію всіх цих скульптур, ходити шукати їх. І загалом це для туристів є цікавою приманкою, я вважаю. І коли ще приходили мої знайомі, мої друзі з різних міст, з різних осередків нашої країни, то вони ділилися своїми враженнями щодо цього, ми ходили шукати, дивитися. Оскільки тут університет, Ужгородський університет, і ця скульптурка, яка показує нам сову, а сова є символом мудрості, зразковості, навчання, то, звісно, це є чудовою пам'яткою для того, аби розуміти, для чого ми прийшли сюди, що ми здобуваємо і до чого ми загалом будемо прагнути. Також в Ужгородському замку встановили першу міні-скульптуру «Міфи закарпатських замків». Це монетки з викарбованими легендами про замки Закарпаття. Скульптурка розташована у північно-східному бастіоні замку. На замку дуже цікава скульптура. Вона приурочена 1130-літтю міста Ужгород. Це дуже влучне слово, тому що в будь-якому замку є багато міфів. В Ужгородському замку так само, про Києва, який існує по цьому замку. Історична основа цієї скульптури, бо один із власників замку, він фальшував монети. Тобто це і так можна використовувати. Ну і плюс, я так підозрюю, що з часом там також виросте невеличка така гірка з монеток, тому що люди будуть однозначно кидати туди, щоб повертатися. Наразі в Ужгороді налічується вже 59 міні-скульптурок, і кожна з них має свою цікаву історію.